Як сприймає Україна зараз його ті дії, ті його жести папи Франциска? Кожен папа, як намісник Ісуса Христа на землі, він має якісь свої харизми, це зрозуміло, так як кожна людина має свої харизми. Як сьогодні Нунці говорив, що мозаїка, з тої мозаїки складається дуже гарний образ. І кожен з нас є такою краплинкою свого роду кольору тої мозаїки. Так само і папи, якщо брати Яна Павла ІІ, Бенедикта XVI, Богослови, які дуже багато написали це енцикліки і так далі. Но сьогоднішній папа Франциск, який об'єднує в собі такі харизми єзуїтські і францишканські, надзвичайно вміло об'єднує ту мудрість від єзуїтів і ту простоту таку францишканську. Він дійсно поєднує і впроваджує в життя своє. Бо, наприклад, якщо слухаємо його проповіді, чи читаю, залюбки читаю, слухаю, він наскільки глибокої думки подає, ну і наскільки просто, що, здається, кожна людина це зрозуміє. А що стосується року милосердя, який зараз вже завершився, але милосердя не завершується, то він є такий, ну, направди таким образом батька милосердного, якого весь світ замітив і любить його за його простоту. Декілька разів бачив ці ролики, як їде він в кортежі там, на своєму скромному автомобілі, і побачив, що люди там стоять біля тротуару з дітьми, він зупиняється і виходить, і кожну дитинку благословляє, а особливо, коли є там такі каліки, там постігнуті, він цілує, дає хрестик, благословіння. Отже, і відчувається просто, що він хоче з тими бездомними, з тими нищими, з тими, які є на Марганисі, щоб переживати їхні ті трудності. Ну, відчула також Україна це милосердя папи Франциска. А так, Україна дійсно теж конкретно відчула то милосердя, що не лише, скажімо, словами і молитвами запрошує і повзбуджує, але конкретно звернувся до всієї Європи, щоб всі допомогли фінансово і хто чим може, щоб допомогли Україні, яка сьогодні переживає дуже важкі часи, часи війни, стагнації економічної, і він посилає і допомогу, фінансову допомогу, і гуманітарну допомогу, щоб бути разом солідарні з цими людьми. До вас звертається багато також зараз всі часи і біженців, тих, які йдуть з районів, охоплених війною, до нашої церкви, представники різних і національностей, і віровизнань, ті, що ще, кажуть, не пізнали Господа. Так, ну, оскільки я очолюю безпосередньо Caritas Spes України, то працюю з цими проектами, щоб для бідних чим більше допомогти для тих людей, які дуже-дуже потребують. І ми зараз, наприклад, виграли один грант, проєкт медицини на Схід, Харків, Бердянськ, Запоріжжя із Варшави. У Варшаві при міністерстві є такий відділ благодійний, і, власне, оцей проєкт, який ми написали на 1,5 мільйона злотих, ми виграли цей грант, і зараз оцей рік до кінця, і ще цілий рік, 17-й, буде цей проєкт працювати. Це маємо пункти медичні на тих місцях на Сході. Лікарі приймають, роблять обстеження, дають рецепти, ми оплачуємо ці рецепти як Caritas. Тобто співпрацюємо з Caritas Варшави і з цим благодійним фондом міністерським.